Одного разу, коли до нас прийшли колядники на Різдво, я нагнулася, і в мене був простріл в спині. Мені відкрили лікарняний, тому що терпіти дуже було важко. І почалось лікування. Коло мого ліжка були багато-багато обезболюючих ліків. Ну, вони не давали сильно обезболювання. На деякий час, буквально на декілька хвилин, я могла трошки приспокоїтися. А взагалі, ну, тримати цю біль не можна було. Нелегкі ужаси прийшли. Можна сказати, кошмари такі, що нас на словах це дуже важко передати. У нас стало дуже важке життя, і я, чесно кажучи, думав, що не дуже гарно закінчиться воно. Ну, на МРТ виявилося, що в мене не просто там якийсь остеохондроз, як говорили перед цим, як лікували. В мене виявилася дорсальна грижа і великих розмірів. І це була така грижа, яка здавлювала всередину спинномозковий канал. У мене перестало, нога практично не працювала, ну, якби вона терпла і дуже боліла, а пальці, стопи взагалі, я їх не відчувала. Вони затерпли, заніміли, і я їх не відчувала. Я не могла нічого робити. Я не виходила навіть до туалету, я не виходила на кухню, я не виходила в кімнату дочки, яка поруч. Мамі було дуже погано, їй постійно боліло. Знеболювальні, вони якщо допомагали, то дуже частично, трохи. Мені доводилось мити посуд, готувати їсти не інколи, а постійно. Прибирати будинок, допомагати по дому постійно. Я встаю вранці, мені треба йти на роботу, а я йти не можу. Я плачу, кажу чоловіку, ну, як мені йти на роботу, мене виписали. І він пішов на роботу в Центр дитячої творчості, проводив уроки. Мені прийшла така думка, що моїй жінці залишилось недовго жити. І я себе так тоді, я вийшов з класу, я не мог бути в класі, тому що я почав плакати. Я зрозумів, що я тіряю, жінку тіряю. І я ще зрозумів, скільки ми зробили, скільки їздили, куди б тільки не їздили, до кого б ми не ходили, де б ми, куди б я не возив її, щоб, ну, вилікували її. І я на той момент, коли вже якраз був в цьому класі, я зрозумів, я все, це все, більше нічого я не можу зробити, і ніхто нічого зробити не може. Коли я вже ночей не спала, вранці прийшла до мене, позвонила моя подруга, яка вже ходила в церкву спасіння. І вона каже, як ти себе почуваєш? А я вже плачу. Ну, знаєте, це були часи, коли вранці я ще могла якось терпіти. А це був день, коли я вже терпіти не могла. Ранок, коли я вже терпіти не могла. І вона каже, я зрозуміла. А ти би хотіла, щоб за тебе помолилися? Звичайно, хотіла. Ну, добре. Це була неділя. Коли ми зайшли з братами і сестрами до них додому, то на перше, що я звернув увагу, то це стояв такий стілець. Там була така гора пігулок і склянок з ліками. І лежала Світлана, вона була, знаєте, схожа на таку стареньку бабусю, в якої в очах читалося одне слово «біль». Вона навіть не могла встати. Один брат каже, я не шаман, я не лікар, але я можу тобі розповісти про Бога. Він запитав мене і чоловіка. До речі, чоловік не хотів бути присутнім. Він хотів уйти. Але брати кажуть, що у нас є слово, що ти повинен молитися за жінку. Ти хочеш, щоб вона була зцілена? Звичайно, хочу. Це був його порив. Я встала, ми помолилися і знову лягла і мучилася. Вони пішли. І чоловік вийшов за ними і він запитав у них, а що, невже вона не встане? Вони кажуть, ми зробили все, що могли. Але ми знаємо того, хто може зробити більше. І все, вони поїхали. І вночі мені приснилося ім'я Ісус. Це були великі літери, які двигалися вперед
і написано було «Ісус». Я зрозуміла, що це є чудо. Я серед ночі проснулася, це було 12 годин. І я кажу чоловіку, ти знаєш, я буду зцілена. А він каже, та спи, спи, ми вже декілька ночей не спали. Ти будеш зцілена. І ми заснули, і о 7 ранку я проснулася, і мені захотілося піднятися. Я піднялася, спробувала, що я можу сісти. Я сіла, потім я спробувала встати. Я відчула, що я можу зробити крок. Вона встає і йде. Це важко передати. Це чисто Боже спасіння, не тільки Боже спасіння, це така Господня помощ. Це таке зцілення, що я цього не чекав. Я вже був готовий до того, що дружина буде ще в хужому стані. Через тиждень я прийшла в церкву на тих каблучках, які мені не дозволив лікар. Він сказав, що ти ніколи не будеш ходити на каблуках, ти ніколи не зможеш портись на городі, ти ніколи не зможеш піднімати вагу більше 3 кілограмів, тобі не можна. Вона стала молодою, красивою. Вона стала, от знаєте, в неї в очах світилася радість. Тобто непідробна радість. Вона, от тоді, як згадує, коли в неї було в очах біль, а після цього вона прийшла святкувати в церкву, і вона все світилася, як сонечко. З цього моменту почався зовсім інший відлік. З цього моменту почалося інше життя. Я себе не уявляю без Бога, я себе не уявляю без церкви, без тіла Ісуса Христа. Я просто себе не уявляю без духовної сім'ї. Я не уявляю себе без Ісуса Христа. Якби не Господь, в нашій ситуації б ніхто б не допоміг би. Невідомо, чим би це все закінчилось. Якби не Господь, невідомо, де був би я. Треба вірити до кінця. Не завжди воно відбувається так, як ми хочемо. Знаєте, ми прийшли, ми думаємо, ми зараз помолимося, воно встане, крикне «Алілуя» і піде, побіжить зразу в церкву. Але так не відбулося. Бог сам знає і часи, терміни, і знає, як це робити, і через кого робити. Але наша задача – це просто вірити. Бог добрий, і Він ісцелить по нашій молитві. Я хочу сказати, що Ісус був, є і буде той же. Він не зміняється, і Він завжди готовий прийти на допомогу, але в свій час –